Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Моркву називають вітамінною бомбою. Чим вона заслужила таке звання? Давайте з'ясуємо. Цей овоч багатий на бета-каротин, який в організмі людини перетворюється на вітамін А. Саме тому моркву радять людям з вадами зору. А чи знали ви, що за останніми дослідженнями вчених помаранчевий корнеплід зменшує ризик раку? Усе завдяки антиоксидантам. У моркві містяться два основних типи – антоціани і каротиноїди. Останній, до речі, підсилює імунну функцію. А вітамін С стимулює вироблення антитіл, які знищують чужорідні тіла. Не менш корисним у моркві є калій. Саме він допомагає контролювати артеріальний тиск. Тому щоденне вживання помаранчевого овоча запобігає виникненню гіпертонічного кризу. А високий вміст клітковини покращує здоров'я серця, видаляючи надлишок холестерину. А тепер феномен про смак. Хоча морква солодка, її глікемічний індекс дуже низький. Отже, моркву можна їсти і не турбуватися про збільшення рівня цукру в крові. Також не варто хвилюватися про зайву вагу. Морква – низькокалорійний продукт. Утім, дає відчуття ситості. З цієї причини овоч включають до різноманітних дієт. Утім, щоб морква віддала усі корисні властивості організму, є один секрет. Її треба їсти, заправляючи олією, найкраще оливковою.